Декорації в мініатюрі, ескізи костюмів та ляльки, що беруть участь у виставах. Театральні художники з Дніпра, Запоріжжя, Павлограду та Кривого Рогу подарували таку виставку Дніпропетровському театру Шевченка. Ця виставка – своєобразний такий подарунок, маленьке підведення ітогів до 25-річчя фестивалю-конкурсу «Січеславна». На цій виставці роботи художників театру Дніпропетровська. Тут представлені роботи 12 театральних художників. Кожен з них презентував на розсуд публіки по кілька експонатів. Саме спираючись на ці ескізи та макети і створювали костюми та декорації спектаклів, що наразі показують у театрах. Марія Ткаченко, художник Дніпровського театру «Вєрім», розповідає, що з представленого тут можна зустріти в їхніх театральних виставах. Ескізи к спектаклям «Забыть Герострата», эскизы декораций и эскизы костюмов. И к сказке, которая у нас идет на малой сцене, «Почему заяц спит с открытыми глазами». Експозицію складають і герої спектаклів, яких ми бачимо на сцені. Міський ляльковий театр представив на виставці ляльок, що грають у спектаклі для дорослих. Директор театру запевняє, це унікальна можливість роздивитися улюблених героїв зблизька. Тут представлені роботи із спектакля для взрослих нашого театру, який називається «Трехрублевая опера». Здесь представлены как раз так называемые хоры, которые задействованы у нас в спектакле. Там хор бомжей, например, да, если вы видели, да, или хор бандитов. Ну и такая небольшая пародия на театр «Кабаре» вы сейчас видите за моей спиной. Выставка зібрала чимало поціновувачів такого виду мистецтва, чимала частина гостей і самі художники. Діана – учениця театрально-художнього коледжу, говорить, у майбутньому також планує створити щось подібне. З захопленням ділиться власними враженнями від виставки. Дуже подобається матеріальність, тобто як вони зроблені, тобто ручна робота. Дуже подобається робота макет іменно з Христа, Маруся Чурай. Вона немного тривожна, але одновременно цікава. І стільки багато деталей зроблено, стільки терпіння треба мати, щоб зробити таку роботу. Відкриття виставки приурочили до Всесвітнього дня театру. Вікторія Журавель, Микола Худолій, новини 51-го.